Україні, в тому числі і на Закарпатті, щорічно знищують сотні змій. За малим винятком, вони не є небезпечними для людини. А частина з цих плазунів – рідкісні види, які перебувають на межі зникнення. Одна з причин зменшення їхньої чисельності – умисне вбивство людьми. Люди, які приїжджають до нас на озеро відпочивати, ловити рибу, мусять бути трошки осторожні. Тому що є такі маленькі наші дружбани, гадюки, змії, павучки. Хочу трошки розказати, люди, які прийшли, щоб не пугалися. Є декілька видів на території Закарпаття, Коробця, біля водойм, є декілька видів змій, так званих ужів. Близько 5 видів плазунів водиться в нашому краї. Один з них є ядовитий, але він не небезпечний, це вид водяного вужа. Їх є 3 розкраси. Сірий в шахматну кліточку. Цей вуж має круглий зрачок, він не є небезпечним, люди інколи пугаються, вбивають, це не є небезпечний вид повзуна, він питається рибами, жабами і гризунами мелкими. Другий вид вужа – це степовий вуж, якого теж часто путають із отруйними зміями, він не має жовтого окрасу за вушками, і його вбивають як змію. Він ядовитий, може занести інфекцію, але він не небезпечний. Третій вид вужа – це вуж сірий звичайний або чорний звичайний, який має яркий жовтий окрас за очима, і його всі чітко знають, що це є вуж звичайний. Зустрічається також і мідянка. Цей вид живе і полює біля води. Гадюка має чітко виражений вертикальний зрачок. Всі інші змії, які перебувають на нашій території, їх тут біля 7-8 видів, вони мають звичайний круглий зрачок. Це не є небезпечні змії. У Закарпатті рекордне збільшення популяції змій спостерігалося у 2019 році. Проте цього літа їх кількість суттєво скоротилася. Люди вбивають їх і навіть не замислюються, що цим самим наражають себе на ще більшу небезпеку. Адже саме змії полюють на гризунів, які є переносниками різного роду інфекцій та шкідниками у господарстві. Це все робить молодь, діти, маленькі діти, 5-7 років вбивають змію, бо треба вбити, бо вона небезпечна, вона кусає, вона давить. Вона не кусає, не давить, ми займаємося цим, пояснюємо, що є такі змії, які не вредять, то не змії, то вужі, то так звані змії. І ми учимо менше покоління, щоб ставились до цього бережно. Вуж навпаки несе користь для сільського господарства, він виїдає дуже багато гризунів, дуже багато. Близько 2 десятків випадків, коли змія таки вкусила людину, з початку року зафіксовано на Закарпатті. За статистикою, 90% укусів стаються випадково, коли людина наступила на плазуна або занадто наблизилася. Застерігають, що крім плазунів, біля водойму можна зустріти небезпечний вид комах – павука осу. Цих павуків розвелося дуже багато. Зовні він схожий на осу, і розмір у нього близько 2-3 сантиметрів, навіть до 4-5 сантиметрів з лапками досягає. Проживає він на території лагуни, у нас біля кустів, біля води. Оцей вид павука є наразі небезпечний. Страх – не привід для вбивства, в один голос заявляють екологи та науковці, адже змії – це частина живої природи.